Ірина Погорена сьогодні стежила за подіями на Погоджувальній раді Верховної Ради України. Давайте побачимо, до чого договорилися і хто з ким посварився. П'ятисерійний фільм під назвою «Засідання регламентного комітету» цього тижня поки призупинений. Його учасники своє завдання виконали, час вирішити долю недоторканності 5 нардепів уже їхнім колегам по парламенту. Згідно регламенту, подання Рада повинна розглянути не пізніше 7 днів після рішення комітету. Останній строк щодо першого такого подання прокуратури на притягнення до відповідальності депутата від Народного фронту Євгена Дейдея минає завтра. До мене звернулися з ініціативою представники коаліції, щоб ми дочекалися розгляду останнього подання. А ми знаємо, що є ще подання на депутата Добкіна, яке ще не є розглянуте. І щоб всі разом подання переглянули в четвер, але рішення з цього приводу зможе прийняти тільки Верховна Рада України. А от чи вистачить часу на розгляд аж 6 подань у четвер, дуже сумнівається заступник голови регламентного комітету Павло Пинзеник. За його словами, це тривалий процес. В ідеалі – 1 день – 1 подання. Він за процедурою дуже великий, він передбачає зачитування головою Верховної Ради тексту подання, він передбачає відповіді на запитання Генерального прокурора, він передбачає пояснення народного депутата, запитання-відповіді, моя співдоповідь. Звичайно, це займає доволі тривалий час і просто так воно за 2 хвилини точно не вирішиш. Мінімум день на це треба виводити. Те, що подання прокуратури на притягнення до відповідальності – одне з основних питань останнього пленарного тижня, підкреслюють усі лідери фракцій. Тільки кажуть, підходити до цього потрібно комплексно. Парламент – творець законів і контролер від імені народу. Тому парламентарі повинні мати імунітет щодо своєї політичної діяльності. Імунітет не повинен бути індульгенцією на вчинення протиправних дій для високопосадовців, так і виправданням для антикорупційних органів про неспроможність напрацювання повноцінної доказової бази. Але питання недоторканності повинно розглядатися в комплексі із змінами до Конституції, кадровим оновленням і реформою судової гілки влади та іншими змінами до законодавства. Недоторканність є дуже простою у вирішенні. Треба проголосувати закон. Або хоча б закон про обмеження недоторканності, який лежить зареєстрований. Адже цим людям більше вигідний цирк, аніж реальна річ. Ці народні депутати, які потрапили в цей список теперішній, анонсований, їх треба негайно проголосувати вівторок. Якщо в четвер треба проголосувати ще когось, треба голосувати ще когось. Для того, щоб показати суспільству, що це не тільки анонси. Зміни в Конституції щодо зняття недоторканності з усіх депутатів підтримують майже одноголосно. Втім, деякі заговорили про позбавлення привілеїв не тільки народних обранців. Наша фракція за повне скасування депутатської недоторканності. У парламенті в першому читанні прийняті зміни до Конституції про скасування депутатської недоторканності. Ми вимагаємо від голови парламенту завтра ці зміни до Конституції винести на розгляд парламенту. І наша фракція в повному складі за це проголосує. Разом із моїм законом про процедуру імпічмента президента України, який ми зареєстрували 2 роки тому, і про тимчасові слідчі комісії. Поки що перспективи у цих законопроєктів немає, наголосив голова Верховної Ради Андрій Парубій. Причина цьому – законодавча колізія. Зміни в Конституції щодо скасування депутатської недоторканності, які були внесені у парламент, перенаправлені в Конституційний суд на доопрацювання. При цьому законопроєкт на той момент стосувався як депутатів, так і суддів. Але недоторканна доля останніх була знята судовою реформою. Що ж робити далі з народними обранцями, поки під питанням. Зараз ми ведемо остаточні юридичні консультації. Можливо, буде необхідність внесення нового законопроекту, оскільки старий вже втратив свою актуальність в зв'язку з тим, що частина його вже була проголосована. І, знаючи волю, публічну позицію політичних фракцій, я вам обіцяю, як тільки для того буде юридичні передумови, як тільки буде рішення комітету з цього приводу, я невідкладно внесу питання про скасування депутатської недоторканності в зал. Тим часом не поданнями єдиними. Цього тижня парламентарії повинні ухвалити зміни до бюджету та розглянути ряд важливих законодавчих ініціатив. В планах на завтра – пенсійна реформа, але за згодою залу депутати будуть голосувати лише за включення її до порядку денного. В четвер сподіваються перейти до розгляду у другому читанні медичної та освітньої реформ. Виступив спікер із пропозицією не закривати сесію до вересня, щоб мати змогу у будь-який момент зібратися для вирішення термінових питань. Ірина Погорена, Антон Квітень, телеканал «Еспресо».